Присутність позивача на суді визнали обов'язковим. Це вирішили на засіданні у Зарічному районному суді міста Суми. Там продовжують слухати справу щодо оскарження підвищення тарифів на маршрутки перевізника ПП «Запорожець». Позивач на слухання не з'явився. Представник відповідача заявив, що вважає без присутності позивача розгляд справи неможливим. Виникають обґрунтовані сумніви в його зацікавленості, так як, по-перше, була надана неправильна адреса позивачем, по-друге, неправильний номер мобільного телефону. Тому просимо визнати його явку обов'язковою для дачі особистих пояснень і підтримання свого позову в суді, якщо він дійсно зацікавлений в його задоволенні. Визнати явку позивача в судове засідання обов'язковою, оскільки відповідно до наданих пояснень представника відповідача він позбавлений можливості з'ясувати у відповідача питання щодо порушення його особистих прав. Судом при вирішенні питання повідомлення позивача у справі з'ясовувалися дані щодо його реєстрації і так, наявна інформація. По місту Суми ЦНАП надав, що він не зареєстрований. Зазначу, що у документах справи позивачем зазначена фізична особа Бабіч ОО. До суду чоловік поскаржився у липні цього року. За інформацією прес-служби суду, жодного разу сторона оскарження участі у засіданнях не брала. На телефоні дзвінки не відповідає. Сьогодні ж до канцелярії Бабіч особисто подав клопотання слухати справу без нього.